перший же день навчально-тренувального збору журналісти Broadcast Media Центру навідались до національної дефлімпійської збірної з настільного тенісу. Понад 4 місяці без спільних тренувань. Це досить непросто, і тому зараз на зборах 17 спортсменів, включно з юнацькою командою, і тренери, і дівчата тішаться поверненню за тенісні столи та можливості разом вдосконалювати свою спортивну форму. Працюємо на зйомках ось в таких захисних масках, щоб не наражати на небезпеку наших гравців. Ліворуч від мене молодь, а за моєю спиною, за цими столами, тренуються вже збірники, досвідчені дівчата, які неодноразово вже вигравали на чемпіонатах Європи, світу та навіть дефлімпійських іграх. Під час карантину я не могла сидіти вдома. Самостійно займалася спортом і підтримувала свою спортивну форму. Тому зараз мої кондиції приблизно однакові. Дуже раді, що великим складом ми приїхали сюди. Зараз дивимося, хто в яких кондиціях фізичних знаходиться. Наша головна мета – це щоб всі спортсмени відновилися після карантину. Теніс у першу чергу технічна гра, тому коли помічаємо, як тренер дає вказівки підопічним, спішимо розпитати. Я бачу, ви підказували, щоб якісь спеціальні удари були кручені, так? Як вони називаються? Можете трошки розказати? Це спін. Це головний удар на стільному тенісі. Це сильне обертання м'яча, передається. Останній байрак, головне – це нижнє обертання м'яча, тобто захист. У Юлі інша ударна техніка, більш така швидка гра. Тобто у кожної тенісистки є своя характерна гра зі своїми сильними і слабкими сторонами. Можливо, й тому найбільш успішно ми виступаємо у командному, парному розряді та міксті. Тобто там, де гравці в певній мірі можуть доповнювати один одного. Скажіть, а в європейських країн хто зараз в дефлімпійському тенісі, хто рулить? Україна. Мають бути ще якісь країни. Хто наші суперники? Росія, так. Це головний європейський суперник на сьогоднішній день. Так, є там Угорщина, є перспективна команда Польщі. На попередньому чемпіонаті Європи у Болгарії наші тенісистки взяли командне золото і 2 третіх місця в особистому заліку. Чому не йде одиночна гра? Питаємо в однієї з найбільш досвідчених тенісисток. У конкурентів є більш сильні суперники, яких ми, звичайно, можемо обіграти. Але психологічно це важко. А у світовому масштабі, як жартують тренери, для всіх країн існує одна проблема – це Китай. Адже їхня збірна домінує та завойовує фактично усі можливі трофеї. Чому так стається, знову питаємо в головного тренера. Це школа, це система. Від низу до верху. Ви праві в тому, що велика кількість граючих у настільний теніс – це спорт номер один в Китаї. Ну і працездатність китайців, вона всім відома. Вони проводять по 12 годин у залі. Фактично усі наші тенісистки з досвідом успішного виступу на попередніх дефлімпійських іграх залишаються в розпорядженні збірної. Однак зараз тренери уважно придивляються й до нових гравців команди. Ще рік цей, можливо, дасть нам впевненість в тому, що хтось з молодих спортсменів може когось замінити і над цим головна праця зараз. Одна з можливих кандидаток – Тетяна Байрак. Нова у збірній, проте не новачок у настільному тенісі. Адже своє командне золото дефлімпіади вона виборола ще на іграх у Мельбурні 2005 року. Я тренувалася увесь час з 2005 року. Однак через особисті обставини я не могла займатися спортом так, щоб бути у збірній. І все-таки в мене виникла така можливість брати участь у змаганнях серед нечуючих.
добиватися результату і потрапити у жіночу команду. Перша осяжна ціль для всієї збірної – позмагатися на чемпіонаті України, який, до речі, проходитиме тут, у Чернігові. А ось щодо раніше скасованого чемпіонату світу, можливо, його проведуть перед іграми в Бразилії, що було б гарною репетицією настільного тенісу до головних змагань чотириріччя.